Партнер програми – продюсерське агентство «Music Drive». Поки тобою цікавляться журналісти і папараці, ти зірка. Але у той самий час знаменитості часто жаліються, що увага з боку преси їх просто дістала. Чи є золота середина у стосунках між журналістами і зірками? Ось головне питання сьогоднішнього вечора. І сьогодні ми попробуємо знайти відповідь на цей нелегкий вопрос. Пойдемо скоріше? А вже ж ходімо. Ваши фотопроекты, портреты знаменитостей в разных необычных стилях, это как визитная карточка журнала «Караван Историй», которому сегодня 10 лет. Скажите, откуда у вас появилась такая замечательная идея? Ой, идея появилась от того, что мне очень долго нечего было делать. Я сидела дома с двумя детьми и решила, что я уже не могу просто этим заниматься, поэтому... А стал фотографировать. А как вы подбираете образы? Вы заранее знаете уже, что вот, например, Хабенскому подойдет этот образ? Самое главное выбрать картину, конечно, и от этого все уже идет. Когда есть картина, уже работа намного легче. Бывало ли такое, что вы приглашаете звезду, обговариваете образ, а ей он не нравится и не подходит? Что в этом случае вы делаете? Я не обговариваю образ. Я, когда человек приходит, я ему предлагаю. Были такие случаи, когда, да, скажем, Андрюша Макаревич сказал, что он хочет быть дюрером, потому что его в институте, у него кликуха была дюрер. Но мы притворили в жизнь его мечту, и он стал дюрером прямо на площадке. Звезды не капризничают? Звезды капризничают. Я, знаете, как мама такая. Подход. Нахожу подход. У меня всегда стоит чай, кофе, коньячок, кому надо. Мои сырники домашние со сметаной. Так что я никто еще не устоял. Я знаю, что ваша сестра Ксения Робертовна, она по образованию журналист. Как бы вот вообще вот вы рассудили этот спор? На сторону кого вы бы стали лично? А мы с ней никогда об этом не говорим, потому что, ну, это дело такое. Я думаю, что зачем становиться звездой? Вот что? И вот ты звезда, тебя уже все узнают. Ты к этому шел в течение многих лет, иногда многих десятилетий. Если они узнают, значит, никакая ты не звезда. Поэтому человек заранее знает, на что он идет. Зараз є телеведучою програми «Зважні та щасливі». Це ваша перша телевізійна робота? Ну, така серйозна, так, така серйозна робота перша. Знаєте, я думаю, що Україні буде дуже цікаво дізнатися, наскільки ви ж схудли. Я знаю, що ви худнете паралельно з учасниками проєкту. Ну, я думаю, що можу розповісти про свій результат, тому що він ще не кінцевий. Кінцевий буде 27 грудня. А на даний момент більше 20 кілограмів, все, що можу сказати. Ну, ми вас вітаємо, Олесю. Ну, я думаю, що ви знаєте про те, що людина, коли вона потрапляє на телебачення, одразу ж якісь плітки з'являються. Чи готові ви до цього? Я ж досить доросла дівчинка. І давно вже працюю в театрі, знімаюся в кіно, тому я думаю, що мене такими простими речами, як плітки, просто не злякати. Я не боюся. Я знаю, заради чого. Я знаю, скільки душі я в це вкладаю, тому не боюся. Маємо надію, що будемо читати про вас тільки хороші новини. Дай Боже, у будь-якому випадку не страшно. А в театрі, в житті театру, часто виникають сплетні, розмови ненужні, і як від цього ви стараєтесь відстранитися? Я працюю в театрі на Лівому берегу. Да, и всем известно, что театр этот особенный. И как раз вот одна из особенностей этого театра заключается в том, что вот это вот общепринятое понятие террариум единомышленников у нас не работает. Нет, у нас работают действительно очень хорошие люди, соратники. Поэтому я как раз когда в театре, я дома и я отдыхаю, честно вам скажу. Это момент такого абсолютного творчества.
мы привыкаем друг к другу, мы находимся друг с другом целыми днями, поэтому очень важно, чтобы было хорошо, и нам хорошо вместе. Как вы назвали журналиста, который сам придумывает эти гнилые статьи, плохие, да, и со своих каких-то домыслов, со слухов? Ну, я не знаю, но классическое название папарацци. Да, Федерико Феллини. Да, Федерико Феллини придумал. Помните, такой безумный был журналист «Сладкая жизнь». И вот оно приклеилось к журналистам, которые преследуют и выдумывают всякие истории. Ну, папарацци. От я знаю, що ви нещодавно були головою конкурсу, який називається «Рампа-2012». Як прийшов конкурс цього року саме? Ви знаєте, справа в тому, що ми головуємо, там дуже поважне журі, але люди, діти і дорослі, і недорослі вже в віці, вони ходять на ці фестивалі, ходять до цієї професії, яка так дбайливо їх гріє, мабуть, вона дає натхнення, і вони ще, не зважаючи на вік, грають, сміються, танцюють. Чують, співають. Дуже радісно, що вже 20 років, а фестиваль не тільки вчить там людей, які приходять, тому що дійсно дуже багато це походи в театрі, Горького, в російській драмі, міста Дніпропетровська. Але сам я, як актор, як голова журі, я теж навчаюсь у них, тому що вони набагато, може, інколи бувають і здібні, і талановитіші, тому що вони працюють. Пане Володимире, сьогодні ми поговоримо про суперечку журналістів із зірками. От мені цікава просто ваша думка з цього приводу. Журналісти, вони жаліються на те, що зірки самі знали, на що вони йдуть, і що вони публічні люди, і вони мають бути готовими до уваги і до того, що будуть цікавитися їхнім особистим життям. Знаменитості, в свою чергу, говорять, що це набридло і навпаки. Як би ви розсудили цю суперечку? Я, звичайно, розумію, що треба щось мати, залишати за собою і не казати про це. Але, на жаль, багато моїх колег, саме естрадних, вони провокують на інтимну сторінку життя. Тому вони навіть більше розказують, ніж було. Згадати якусь таку ситуацію, коли вас дуже-дуже обурила інформація, яку ви про себе прочитали? Мені абсолютно нічого не обурює вже давно. Во-первых, я прошла через профессиональный вуз, и в театральном институте людям, которые приобретают профессию актер, а не диагноз звезда, как в принципе это происходит в нашем шоу-бизнесе, объясняют, что в принципе человек, который выходит в свет софитов, он должен быть готов к тому, что он не будет всем нравиться, он не 100-долларовая бумажка и даже не 100-гривневая. И всегда, когда ты говоришь, что я особенный, не такой, как все, ты должен быть готов, что тебя бросят гнилым помидором, яблоком или освистают. Поэтому я, например, отношусь к этому абсолютно спокойно. Подобного рода прививки в театральном институте дают с первого курса. А что можно сказать с приводу папарацци? Чи можно говорить про то, что в нашей стране они есть? Я не думаю, что это называется папарацци. Это просто шакалы, которые пытаются урвать с чужих, скажем так, столов, как им кажется, пирующих, какие-то куски человеческого мяса. Я отношусь с большим неуважением к подобного рода людям. И я их жалею на самом деле, потому что если отсутствие образования и других вариантов развития своей жизни их бросает в такую вот достаточно неприятную атмосферу. Ну, бедные люди. Сніжаночко, на серйозну тему ми вже поговорили. Давайте тепер поговоримо трошечки про особисте. Вашому наймолодшому синочку Іванчику сьогодні 7 місяців. Як він себе почуває, як він себе вже поводить? Він прекрасний ребенок. Це мужчина моей мечты, потому что я наконец-то встретила в своей жизни мужчину, который в полном восторге от моей груди. Она его устраивает во всех ракурсах, преломлениях, со всех сторон. Я решила его не расстраивать, и ради того, чтобы кормить его грудью, я готова отказаться от многого, в том числе и от своей карьеры на сегодняшний день. И, в общем-то, он платит мне взаимностью. Он очень любит маму, всегда мне улыбается, как солнце. Мы с ним вместе спим, и я считаю, что это главное, что есть в моей жизни. Вообще, наши дети – это единственное, что оправдывает наше земное существование.
От зізнайтеся нам, якої правди ви б ніколи не розповіли журналістам? Особистої. Особистої, про родину. Але особиста тема – це ж все-таки піар для багатьох зірок. А я вважаю, що артист мусить показати себе творчо спочатку. І коли вже закінчиться творчість, коли вже пора робити косметичні операції, тоді вже можна говорити про особисте. А поки що наразі, мені здається, можна ще поговорити про творчість. І краще не говорити, а слухати. І просто дарувати те, що наразі в тебе є, від чого тебе пре, і що з тебе органічно виходить. А надумані теми, вони завжди сприймаються як фальшиві. Єлена, ти от зараз на початку свого творчого шляху. Якщо тобі, наприклад, запропонують знятися у чоловічому журналі, це не буде для тебе розкриттям якогось інтиму? Для тих же журналістів, і для слухачів, і для всіх інших? От вам уже і інтим. Мені здається, що поки ти молодий, треба сприймати красу як належне. Взагалі, я не хочу там говорити, що я красива, я природня. Я не намагаюся бути кращою, ніж я є. Але якщо чоловік захоче подивитися на мене, я артист, я публічна людина, і я молода українська жінка, і я абсолютно не соромлюся свого тіла. Мене цього навчили мої батьки. Мене тато лікар і грек за походженням. А якщо ви пам'ятаєте, в античній Греції краса тіла і душі були в центрі уваги. Тому мені здається, що це нормально. Просто все можна зняти красиво. Тобто не обов'язково демонструвати красу, треба просто її не приховувати. Дякую, Ларія. Ларія, журналу «Караван історій» сьогодні исполнилось 10 лет. Що би ти пожелала цьому прекрасному журналу? Я бажаю ще більше цікавих історій, щоб цей караван, як вже казали, не зупинявся, йшов. І щоб на шляху у каравану зустрічалися цікаві люди, цікаві події і багато оазісів, біля яких можна зупинитися і подивитися, і написати про ці історії. Ну і, звичайно, я бажаю глянцеві процвітати, і тому що аромат свіжого глянцю, ніякі інтернет-видання не замінять ніколи. Зізнайтеся, будь ласка, чи коли-небудь ви створювали привід для пліток журналістів своїми якимось поведінкою своєю? Абсолютно нікому я нічого не створював і не створюю і не буду створювати. Що ви можете сказати з приводу професіоналізму журналістів? Як ви ставитесь до того, коли журналісти перероблюють якимось чином інформацію і подають її іншим ключем, не так, як ви говорили, по-своєму? Знаєте що, я вам скажу, у кожного своя справа, і нехай вони своєю справою займаються. Я не дуже люблю, коли в мою справу хтось залазить з моїм мохнатим рилом і починає коверкати все. І так само мені самому не хочеться абсолютно ковирятися в справах журналістики. Мені це абсолютно не цікавить. Клянусь вам, я актор, я займаюся своєю справою, маю надію, що те, що я роблю, запомнится и будет храниться в памяти у людей. Скажите, а вы можете вспомнить самую понравившуюся вам статью или интервью, которую о вас, которую вы давали журналисту? У меня были моменты жуткие, неприятные, страшенно неприятные лет 15 назад, когда я прочитал о собственной работе в театре жуткую статью о том, что у этого артиста скверный голос и вообще тембр какой-то. С таким голосом вообще нужно сидеть на выселках и развлекать каких-нибудь колхозников. Это вас задело, близко к сердцу вы восприняли? Не то, что задело. Оно меня поразило в само сердце. И я так подумал, что лучше мне эту херню никогда не читать. Thank you.
считаете, звезды и журналисты – враги или сообщники? Я думаю, що незалежно від того, хто що з цього приводу думає, насправді журналісти і артисти приречені на симбіоз. Я можу пожалітися, і це трапляється достатньо часто, на неточності, на некоректності, якісь, на неграмотність журналістів, от що трапляється. Особливо тих журналістів, які пишуть про музику, про, ну, взагалі, тобто, те, що у нас просто... Ті люди, які критикують творчество, да? Ті люди, які... Насправді, і це інша проблема, про яку можу сказати, творчість вже практично ніхто не критикує, тому що я не знаю, чому, чи не цікаво нашим читачам це читати, чи, ну, тобто, якраз ганяються всі за якимись такими смаженими фактами і світською хронікою, а поговорити, власне, от, про музику, про те, що звідки пішло, як що записувалося, як створювалося, взагалі, таке враження, що коли музикант створює музику, там, от, нова пісня, це не новина, не інформаційний привід, ні-ні, альбом вийшов новий, не цікаво. От... Що ви готові піти, наприклад, у своїх, так скажімо, словесних інтригах, якихось своїх діях для того, щоб стати популярним? Я би хотів, щоб це було тільки творче. Навіть якщо це якісь витівки, вони повинні бути творчими. Тому що коли це тупе показування попи, то, ну, якось це... Хоча, як казав Павел Воля, жопа завжди свіжою, якщо мить. І, можливо, власне, і історія групи Mad Hatz така довга, і такий довгий шлях до популярності, тому що ми завжди більше трималися за те, що ми робимо, а не за те, як ми себе піаримо. Ірино, наскільки я знаю, що то про одруження писали, потім про розлучення. Завжди журналісти люблять посплідкувати, перемити кістки одну зірками. Я вам відповім, я скажу дуже просто, що життя двигається, життя йде. І найголовніше, мабуть, на сьогоднішній день, особливо молодому поколінню, це дійсно вдохновляти і робити роботу, яка дійсно представляє Україну на рівні. Які питання більше всього роздражають? Когда вам задают журналисты? Какие вопросы? Есть дурные вопросы. Когда они не очень уместные. С одной стороны, когда вот сейчас у папы был день рождения, меня задают, что вы подарили? Вот это вот вопрос, который я не отвечаю. Я говорю, любовь. Поэтому вот и все. Сьогодні ви прийшли привітати журнал «Караван історій» з 10-річчям. Скажіть, це ваш улюблений сімейний журнал, якщо так можна? Я вважаю, що це один із найкращих журналів. І, в принципі, він дуже красивий, дуже цікавий. І чим більше таких журналів буде, тим буде краще на Україні. Альбина Миколаївна, а яку от пресу ви читаєте? У ваш час яка преса була більш популярною? Сьогодні є багато цікавих журналів, на які можна звернути свою увагу? Правила по художній гімнастиці. Зараз найновіший Это новые правила, которые вот-вот уже окончательно их обработают, утвердят. Это правила по художественной гимнастике с 2013 года. Представляете, как нам весело живется. У нас каждые 4 года, каждый олимпийский цикл, новые правила. Каким чином вы будете витать сегодня журнал «Караван истории»? А вот у нас наша любовь будет витать. У меня особый сюрприз для журнала «Караван». Особый сюрприз для журнала «Караван». А можете с нами поделиться? Я знаю, что вы себе... Какой же это сюрприз? Ну так вот, я... Не, ну вот так, что вы так все хотите сразу. Мы журналисты, мы по чуть-чуть. А як ви продовжуєте займатися вокалом, співами? Чи можна вже скоро побачити? Я пишу вже на протяжении последних 10 лет. Я пишу сама пісні, поэтому думаю, що сьогодні я відкрию окошко вот именно в ті 10 лет, которые, наверное, Україна не видела. І всі спрашують мене, где вот где эти 10 лет вот ушли. Я думаю, що сьогодні ви увидите мене именно со стороны артиста и какой я артист. А ваш тандем творчий з Ігорем Крутим, він продовжується наразі? Посмотрим, це теж може бути ще один сюрприз. Thank you.
Часто жизнь артиста, особенно личная жизнь артиста, она очень интересна СМИ и всем журналистам. Но о тебе я ни разу не слышала никаких плохих слухов вообще. И про личную жизнь, ни про какую-либо вообще. Почему так? Ты следишь за своей репутацией, скажи? Очень тщательно. На самом деле, наверное, так сложилось, что в данный момент музыка не так интересует людей. Да. Просто, наверное, не о чем рассказывать. А личную жизнь я свою оберегаю, потому что я оберегаю своих близких, любимых и родных, чтобы у них было все хорошо, потому что я отлично понимаю, что значит артист и какое внимание уделяется его родным. Поэтому я не хочу их во все это вовлекать, поэтому я не рассказываю. Относительно слухов, на самом деле одна из голливудских актрис сказала, что людям нужен цирк. Возможно, да. Но я к музыке отношусь не как к цирковой арене. Я отношусь к тому, что нужно заниматься музыкой и делать это искренне. А когда будет не о чем петь и говорить, тогда, наверное, надо использовать какой-то черный пиар. Мне кажется так, потому что я очень люблю Стинга, мне очень нравится певица Адель. Но почему-то о них я не слышала никакого черного пиара. Я слышала о том, что тот записал саундтрек, или Адель получила несколько Грэмми, или что-то там со здоровьем, ну, то есть то, что правда есть. Я считаю, музыкой надо заниматься, вот и все. Это правильно. А скажи, а какую бы ты информацию не простила бы журналистам, ну, никогда? Да вы знаете, на самом деле любую информацию можно простить, нужно относиться с чувством юмора к этому, потому что журналисты ведь тоже должны зарабатывать, я это все отлично понимаю. Поэтому я с юмором отнесусь, посмеюсь вместе с родными, с командой. Нуждаются в звездах. Звезды – это читатели, тираж, реклама и, конечно же, зарплата. Однако никакая звезда, подлинная или мнимая, не может существовать без средств массовой информации. И вы снова кто-то один? Друзі, давайте жити дружно. І нехай вам щастить. До свидания. Партнер програми – продюсерське агентство «Music Drive».